Зловмисником виявився мешканець Білозерського району, який дистанційно вийшов на окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За даними слідства, фігурант пішов на добровільну співпрацю з ворогом. Їх поплічник збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони на території Донецької області на Бахмутському напрямку. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав ще один інформатор Російської Федерації. Його співробітники Служби безпеки України затримали у квітні цього року під час спецоперації на сході України. Встановлено, що інформатор пішов добровільно на співпрацю з ворогом у липні 2022 року. Для загарбників він збирав інформацію про місця базування сил оборони та переміщення української військової техніки. Особливо ворога цікавили позиції українських військ та сил протиповітряної оборони. Кіберфахівці встановили, що передана інформація була використана агресором під час нанесення ракетних ударів по українським позиціям на сході України. Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання у вигляді 8 років ув'язнення. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.